Боротьба українців на чемпіонаті Європи з бадмінтону у Києві. Серйозні проблеми легенди Манчестер Юнайтед. Момент істини для гандбольної збірної України. Трохи везіння не вистачило українській парі в складі Волгу. Потім ми поїхали на перший міжнародний турнір в Словакію. Це був якраз переломний момент такий. Я одержала там перемогу. І Анне Тран в 1/16 фіналу чемпіонату Європи з бадмінтону, який триває у Києві. Звістку про те, що вони зіграють на континентальній першості, український дует отримав в останній момент. Через карантин бракувало нашим гравцям ігрової практики. Вони провалили першу партію 13-21, зате повели в другій, а коли втратили перевагу, змогли виграти 5 очок поспіль. За рахунку 20-20 Волан зрадницький зачепив лінію, і суддя віддав очко суперникам. 20-22. Проти Лабара я дуже багато разів грав. І в основному, мабуть, у мене більше побед проти нього. Іменно в міксті. В парі це інше совершенно. Вот. Тран, я, наверное, пару раз только за всю карьеру с ним пересекался. Для нас вообще с Валерой было сюрпризом то, что мы получили вайлдкард на чемпионате Европы. Поэтому, конечно, это было очень круто, очень приятно. И мы как бы хотели представить нашу страну достойно. И, в принципе, в целом это у нас получилось. Екс-чемпіон світу проти популярного відеоблогера. Виставковий бій між Флойдом Мейвезером молодшим і ютуб-блогером Логаном Полом отримав свою дату та місце. Поєдинок відбудеться 6 червня на стадіоні Hard Rock у Майамі, а на трибуни будуть допущені вболівальники. Бій між Мейвезером та Полом був запланований ще на 20 лютого, але через коронавірус організатори вирішили його відкласти. Востаннє Флойд бився у грудні 2018-го, коли переміг японського кікбоксера Теншина Насукаву. Логан у 2020-му звів у нічию бій з іншим блогером Кісі Ай. Ім'я фіналіста дізнаємося у столиці Англії. Мадридський Реал і лондонський Челсі зіграли в нічию у першому півфіналі Ліги чемпіонів і зберегли інтригу до матчу відповіді, який пройде 5 травня. На 14-й хвилині Крістіан Пулішич переграв кількох захисників Вершкових і пробив Куртуа. Та радість аристократів була недовгою. Паритет було відновлено на 29-й хвилині, коли Карім Бензема просто вгатив м'яча у сітку воріт гостей. 1-1. 29 квітня на легендарному Олд Траффорд у першому півфінальному поєдинку Ліги Європи зійдуться Манчестер Юнайтед та Рома. Підопічні Оле Гуннара Сульшера набрали неймовірний хід. У прем'єр-лізі манкуніанці не програють вже протягом 13 матчів. Також впевнену гру команда демонструє і на Євроарені. У чвертьфіналі двічі з рахунком 2-0 обіграла Гранаду. Що стосується Роми, то тут справи куди гірші. Підопічні Паоло Фонсеки у серії А йдуть сьомими. Та є велика ймовірність залишитися без Єврокубків у наступному сезоні взагалі. А от у легенди манкуніанців Райана Гіггза зараз не найкращі часи. Головний тренер збірної Уельсу, який тимчасово відсторонений від управління національною командою, постав перед судом у Манчестері. 47-річний Гіггз звинувачується у нападі та нанесенні травм двом жінкам – його колишній дівчині та її сестрі. В ході засідання Гіггз не визнав свою вину. Наступне слухання заплановане на 26 травня. Наразі колишній футболіст МЮ звільнений під заставу. Якщо провину Гіггза буде доведено, йому загрожує до 5 років ув'язнення. Організатори Олімпійських ігор в Токіо оголосили про завершення роботи над посібниками, в яких зібрані всі правила щодо проведення змагань під час пандемії. В одному з них будуть прописані норми для спортсменів. Які вони вимушені будуть виконувати. В іншому – для офіційних осіб. Окрім цього, оголошено, що все ще розглядається варіант, коли всім, хто прибуде на ігри, доведеться робити щеплення від COVID-19. Ці посібники базуються на найкращих наукових і медичних знаннях. Вони розроблені спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Над ними працювали незалежні експерти з усього світу. Ковід розповсюджується стрімкими темпами через нові штами. Світ продовжує боротися з цією хворобою. Ми повинні провести безпечні змагання і в першу чергу приділити увагу низці заходів. Це тестуванню, транспортуванню та обробці всіх присутніх на змаганнях спеціальними засобами.
Чоловіча збірна України з гандболу завершує підготовку до заключних матчів відбору на Євро-2022 проти Чехії. Сьогодні, 28 квітня, підопічні Миколи Степанця приймуть Чехів у Запоріжжі, а 2 травня зіграють з ними у Брно. Обидва матчі в прямому ефірі транслюватиме телеканал «Експорт». І перший відразу після нашого випуску. Нарешті подолали карантинні перепони і приєдналися до нашої команди 3 гравців з чемпіонату Польщі – Андрій Якименко, Олександр Тільт та Антон Терехов. І разом з іншими готові боротися за перемогу. Адже, аби гарантовано пробитися на Євро, треба посісти у групі 2 місце, а значить виграти хоч раз у Чехії. З багатьма хлопцями ми вже грали раніше, все одно якісь, пам'ятаємо немного друг друга. І, опять же, залежить від тренера, так і на полусередні мене ставлять, де буду нужен команді, там рад допомогти. У нас нормальний состав, ми готові. Ми дуже хочемо попасть на Євро, будемо боротися і доказувати, що не просто так нас визвали в збірну країни. Після аналізу команди збірної Чехії, мені здається, наша збірна більш швидше на полі рухається, ніж вони. У них більш крупні гравці, громоздкі. Гра построєна не на швидких технічних взаємодіях, а більше, мені показалось так, на фізичній силі. Вище прыгнуть, сильнее бросить. Делаем на это акцент. Нарешті потішила власних уболівальників Оклахома. Тандер обірвали свою серію з 14 поразок поспіль і перемогли Бостон 119-115. Найкращим у складі переможців став Лугенс Дорт, який набрав 24 очки. Наш Святослав Михайлюк провів на майданчику трохи більше 18 хвилин, за які заробив 6 очок, зробив 4 підбирання і виконав 4 передачі. Тим часом в NBA став відомий другий учасник плей-офф. До лідера Західної конференції Юди додався Бруклін, який переміг Торонто. В НХЛ Tampa Bay та Chicago Blackhawks видали результативний поєдинок. На 2 команди закинули 11 шайб, 7 з яких опинилися у воротах чорних яструбів. Рахунок був відкритий вже на 28 секунді, закинув Ерік Чернак. Також у складі переможців слід відзначити Алекса Кілорна, який зробив дубль. А голкіпер Андрій Василевський перерував 36 скидків із 40. 7-4 на користь Тампи, і вона йде третю у центральному дивізіоні. Chicago тут на 6-й позиції.